Кіровоградщина економить електроенергію. У Світловодському районі полюють на браконьєрів. А в Аджанці відновлюють храм, що перейшов з Московського патріархату до Православної церкви України. Далі у підсумковому випуску новин на телеканалі «Вітер» розкажемо більше про головні події тижня. Вітаю! Цей тиждень Кіровоградщина провела під знаком економії електроенергії. Через обстріли ворогом об'єктів енергетичної інфраструктури влада закликала українців ощадливо користуватись електроприладами, щоб допомогти енергетикам якнайшвидше відновити атаковані електростанції. З цією метою 20 жовтня в Кропивницькому зменшили кількість тролейбусів на маршрутах та відтермінували початок опалювального сезону. Поставтесь з розумінням, якщо в обласному центрі на маршрути не виїдуть тролейбуси. На вулицях усіх населених пунктів не працюватиме освітлення. Опалювальний сезон поки відтермінується. Завдяки таким заходам масштабних відключень електрики на Кіровоградщині вдалося уникнути. Іншою резонансною подією цього тижня стала аварія у Кропивницькому, в якій загинув пішохід. Подія сталася пізно ввечері 18 жовтня по вулиці Короленка. За попередньою інформацією, чоловік переходив дорогу на червоний сигнал світлофора. Від отриманих тілесних ушкоджень він загинув на місці. Водій транспортного засобу марки «Тойота» 2001 року народження допустив наїзд на пішохода. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 284 Кримінального кодексу України. На щастя, не всі порушення закону мають настільки трагічне завершення. Цього тижня екоінспектори та правоохоронці спіймали людей, які сітками ловили рибу на Кам'янському водосховищі неподалік Світловодська. Збитки, завдані браконьєрами, склали понад 100 тисяч гривень. Наша знімальна група стала свідками події. Як відбулося затримання та куди діли незаконно спійману рибу, дивіться в ексклюзивному відео телеканалу «Вітер». Що ви погано робите? Що ви погано робите? Ви рибу сітками ловите. Мішок, резинові чоботи, рукавиці та дві сітки із рибою. Затриманням на гарячому завершився дводенний рейд інспекторів з охорони навколишнього середовища на Кам'янському водосховищі. В ході відпрацювання акваторії водосховища були помічені особи, які знаходяться на воді в темну пору час доби і займаються незрозумілими справами. При виході їх на берег було затримано, в них виявлено сітки, рибу. Це робили дід, батя, прадід. Ну та й що? Всі ловили сітками і що там. Рибалка винним себе не визнає. Каже, риболовля – це ремесло його родини. Але не на камеру зізнається. Знає, що порушив правила вилову риби. Державний інспектор тим часом пояснює суть порушення. Заборонені знаряддя лову. І тут є заборонене місце для риболовлі будь-якої, навіть любительської. Це передбачено нормативно-правовим законодавством України, безпосередньо правилами любительського та спортивного рибальства. І також іншими нормативно-правовими актами. Є роз'яснення Верховного суду щодо ловлі. Через кілька хвилин на місце злочину прибуває слідчо-оперативна група, яка провела огляд місцевості. Той час, як зараз дозволено ловити рибу 5 гачками та максимум 3 кілограми на добу. Порушники збирали вилов двома сітками довжиною більше 100 метрів. Серед впійманого – лящ, синець, судак та інша риба на суму понад 100 тисяч гривень. Тарань – 3 штуки, синець – 9 штук, лящ – 13 штук. Сітка, це була свіже виловлена риба. От. Все це фіксується за допомогою огляду місця події та відеофіксації, яка фіксується на службову бодікамеру. В подальшому все це реєструється в черговій частині, вноситься в реєстр досудових розслідувань, відкривається кримінальне провадження і в подальшому вже встановлюються причини, обставини з даною особою. То є, як на даному випадку у нас була особа, яка не визнала те, що
вона тут знаходилась, то що це її майно. Дії браконьєрів кваліфікуються за статтею 249 Кримінального кодексу. Незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. За це рибалкам загрожує штраф розміром від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів або обмеження волі на строк до 3 років та конфіскація знарядь і вилову, який передадуть місцевому рибному господарству. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Заради справедливості варто відмітити, що браконьєри з попереднього сюжету мали досить скромний улов. Адже місяць тому на тому ж Кам'янському водосховищі порушники наловили риби більше ніж на 600 тисяч гривень. В цій новині радує те, що порушників знаходять та притягають до відповідальності. На це, на жаль, поки що тільки чекають віряни-аджамки. У травні релігійна громада села приєдналась до Православної церкви України. Тоді разом з відмовою від Московського патріархату з місцевого храму зникли ікони та навіть дзвони. Де зниклі речі, невідомо досі. Тож зараз парафіяни відновлюють втрачене власними силами. Більше про це дивіться далі. Володика, вітаємо на нашій козацькій аджамці землі. Раді вас знову бачити. На свято Покрови у Свято-Покровському храмі парафіяни зустрічають єпископа Кропивницького і Голованівського Марка. Владику запросили провести святкову службу, адже після переходу до Православної церкви України в церкві ще немає настоятеля. У травні 2022 року аджамська релігійна громада вирішила перейти з Московського патріархату до Православної церкви України. І після цього віряни вперше потрапили до Свято-Покровської церкви, не дорахувалися ікон, дзвонів та іншого майна. На даний час іде пошуки йдуть майна церковного. Звичайно, дзвони були вкрадені, так, церковне начиння, ті самі навіть познімали батареї. Але ви знаєте, у нас люди такі, що все рівно відновлять. У нас люди віруючі. Ви сьогодні бачили, що вже за цей час потрошку храм відновлюється. Парафіяни подарували храму нові ікони у вівтар, а місцеві фермери – пристіл для проведення служби за канонами. Саме ці речі владика Марк освятив під час служби. Наразі йде робота над відновленням іконостасу в тому вигляді, в якому він був до пограбування. От буквально навіть сьогодні телефонувала людина, майстер, який виготовив повністю вівтар, з якого познімали дерев'яні різьбляні елементи. Він житель теж району приміського населеного пункту. Сьогодні підійде під кінець служби, щоб все пофотографувати, поцевінка. Це я колись там подарував, взяв лише за матеріали, а всю роботу я подарував громадіке. Ну як вони посміли мій подарунок забрати? Поки храм ще відновлюють, проте проводять недільні служби. На них приїздять священники з Кропивницького. Віряни сподіваються, незабаром у них з'явиться власний настоятель. Анна Гончаренко, Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Цього тижня температура повітря на Кіровоградщині знизилась, і жителі області відчули наближення холодної пори. Тож журналісти телеканалу «Вітер» вирішили дізнатися, оскільки зараз обійдеться базовий зимовий гардероб. Марія Матюнькіна досліджувала ціни на одному з найбільших торговельних майданчиків Кропивницького – критому ринку. Незабаром на дворі стане достатньо прохолодно, тож час оновлювати базовий зимовий гардероб. За моєю спиною – критий ринок Кропивницького. Саме сюди ми прийшли, аби дізнатися, скільки коштуватиме зимовий гардероб. Шукатимемо основне – теплу куртку, черевики, светр, шапку та флісовий костюм. Починаємо з найдорожчого і роздивляємось зимові пальта та куртки. Ціни стартують від 2,5 тисяч. Ці 3200 отакі. Ага, отакі є зимні 2900. Але вони теплі до скількох вони градусів? 15-20. Втім, є й значно дорожчі моделі з більш якісних матеріалів. З війною ціна на речі зросла на 500 тисяч гривень, говорять продавчині. 4850. Ага. Оті зимні 5950. Робітники ринку у відчаї. Говорять, клієнтів у продажів стало мало. Все через зростання курсу долара. До того ж, дедалі частіше люди купують речі в інтернеті.
Не так? Все долара в нас. Ну, а у порівнянні, ось, наприклад, щоб... минулоріч там ковтина, водолазка, скільки у вас? Ну, водолазка стоїла 250, зараз стоїть 300. На 50 гривень вона подорожчала. Угу. Ми на кому мізері, щоб взагалі, хоча б міста оправдати. Далі ми прямуємо до ряду з шапками. На ринку їх вдосталь. Ціни різні – від 200 до 700 гривень. Тут продавчині допоможуть підібрати підходящу модель та на додачу зроблять пару компліментів. Є основа, допустимо, шерсть, є основа ангор. Є, допустимо, шапка, яка йде на флісі, є шапка, яка йде без флісу. Левова частка бюджету зимового гардеробу припадає на взуття. Ціни стартують від 2000 за короткі черевики до 8000 гривень за пару високих чобіт. Після верхнього одягу обираємо светр. У 400 гривень обійдеться модель з тонкого трикотажу. Теплі в'язані ковтини коштують від 550 до 1000 гривень. Наша закупка, виходить, дорожча, ніж наша продажа. Вам приходиться піднімати ціни трошечки, не набагато, на 10% десь так. Досить популярними взимку є теплі костюми, тож придивляємось до комплектів светрів та штанів. Більшість з них виготовлені в Туреччині. Діапазон цін широкий. Костюми від 1750 до 2700. Катончик на флісі. Попри те, що товару вдосталь, на різний смак покупців поменшало, бідкаються продавці. Тож цьогоріч постачальники закупили товару менше, ніж зазвичай, і намагаються реалізувати минулорічні запаси. Набагато менше клієнтів. Звісно. Не тільки з початку війни, а з початку коронавірусу все змінилося. Людей дуже мало, навіть ви можете зараз подивитися, що їх практично нема. За нашими підрахунками, цьогоріч базовий зимовий гардероб обійдеться щонайменше у 10 тисяч гривень. Втім, на шопінгу можна зекономити, якщо шукати акції, порівнювати ціни чи замовляти речі в інтернеті. Марія Матюнькіна, Юрій Карапалов, телевізійні новини СІБІН. Утеплюються і захисники на фронті. А отже, волонтери вже купують, збирають та виготовляють власноруч необхідні теплі речі. Одні з них – волонтерська група «Ельф» в Олександрії. Кравчині шиють флісовий одяг, шапки, бафи, тактичні гамаші, дощовики, а також специфічні вироби – саперські сумки та чохли для карт. Як відбувається процес виготовлення речей для фронту та чому волонтерки обрали собі казкову назву, розповість наша Євгенія Ніколаєва. Був потік хлопців, які йшли туди, а ні сумки, нічого не мали, то, власне, оце з цього і починалося, з баула. Тому оце так. Баули – це перше замовлення, яке отримала волонтерська група «Кравчинь» із загадковою назвою «Ельф». Місце розташування швейного цеху волонтерки не розголошують, тому їх самих, як і казкових ельфів, побачити не можна. А от результати роботи відомі багатьом. Об'єднала ентузіастів вчителька географії Вікторія Шапран. Це приватне підприємство, і там, власне, є їхнє обладнання. А приходять працювати і шити звичайні люди. Ну, тобто ті, кого ми знаємо, запрошуємо. В основному це із нашої освітянської сфери, тому що наша особливість така, вчительок, коли маємо урок, ведемо, коли не маємо урок, можемо прибігти і допомогти. Більшість кравчинь до цього ніколи не користувалися. Ставалися швейними машинками. А зараз майже один в один відтворюють чохли для карт, так звані мапники, за зразками НАТО. Нам його на фотографіях вислали, тобто всі розміри були, він отакий невеличкий. Нам він невигідний розмір, тому що ширина м'якого скла оцієї поверхні йде 1,50 м. У нас йдуть великі відходи тоді. Ми запропонували свій розмір. Знову ж таки, функціональність ми залишаємо, але робимо не 40 на 40, а робимо 50 на 50. Зараз ельфи виготовляють три види мапників. Їх якість військові перевіряють в польових умовах. Каже, приїжджаємо в штаб, а начальник штабу каже, дали йому цей великий мапник. Він каже, радується, як дитина, каже, я вже тиждень по інтернету ходжу, шукаю що-небудь для карт, тому що
Проблема в чому? Зараз, да, є дуже велика кількість інноваційних гаджетів, де можна і планшети ті ж, але вони дуже швидко розряджаються. І карта стає тоді, по суті, одним із джерел спасіння життя. Гордість Кравчинь – це саперські сумки майже з усім начинням. Їх шиють самостійно, а у виготовленні бокорізів, кішок, прапорців допомагають інші волонтери. Наприклад, щупи робить чоловік Вікторії. Готують амуніцію для передової і для навчальних центрів. 220 сумок сформовано, 326 малих мапників і 68 великих. Ротні ми ще тільки почали відшивати, наразі в нас їх тільки два зразка, але півсотні у нас вже на замовлення є. Олександрійські ельфи також виготовляють бафи, балаклави, кавери, шапки, дощовики, тактичні гамаші, стропи для поранених і футболки. Їх рахують не за кількістю виробів, а рулонами використаної тканини. Матеріалів постійно не вистачає, а от попит на продукцію лише зростає. Тож підтримати волонтерок можна грошовим переказом на рахунок Вікторії, що ви бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Тим часом творчі волонтери Кропивницького за 7 місяців своєї роботи зібрали вже понад 800 тисяч гривень для фронту. Цього тижня артисти працювали одночасно на двох локаціях – біля гіпермаркету «Велмарт» та біля торгового центру «Депот». За один день співакам зазвичай жертвують від 10 тисяч гривень. Кошти передають волонтерам в «Кропхаб». Нині збирають на автівку, дрони та габаритний причіп для протиповітряної оборони. Це моя земля, Українка я. Це дає натхнення ще більше допомагати нашим хлопцям і наближати перемогу от разом з творчими волонтерами, кожен на своєму фронті. Тому що хлопці наші там борються за нашу свободу і гідність, а ми їм допомагаємо. Творчі волонтери – це фотографи, це музиканти, співаки, це танцівники. Ну от, якщо без танцівників, то десь чоловік 160, команда 160 чоловік. А якщо з танцівниками, це ще більша команда, тобто десь до 300 чоловік точно доходить, хто регулярно на постійній основі долучається і збирає кошти на ЗСУ. До речі, Кропхаб цього тижня відзначив третю річницю від свого заснування. Це один з основних волонтерських осередків Кропивницького, який щодня підтримує переселенців та допомагає військовим наблизити перемогу України у війні. Заради цього працюють і спортсмени області. Так, збірна України з бейсболу відвідала США з благодійно-просвітницькою місією. З 16 гравців команди – 13 – кропивничани. Протягом тижня спортсмени та тренери спілкувалися з представниками української діаспори, відвідали Груянкіс, зустрілися з мером Нью-Йорку та взяли участь у кількох благодійних матчах. Головна мета поїздки спортсменів – привернути увагу до війни в Україні. До речі, серед гравців збірної є й військовослужбовець з Кропивницького Сергій Штапура. Ставлення добре і гравців, і навколишнього, ну, людей, які просто на вулиці зустрічали з надпис «Україна», ну, могли просто підійти, сфотографуватись. Ну, ставлення до українців дуже гарне. Гравці національної збірної були запрошені в Нью-Йорк, тому що Україна героїчно бореться з вчиняє супротив нашому ворогу. І це дуже в всьому світі, тим паче в Америці, знайшло свою підтримку відображення. Саме слово сполучення «український бейсбол» відкривало двері кругом і в мерію Нью-Йорка, і в Сіті-банк, і в український дім, і так далі. І це заслуга, в першу чергу, гравців і тренерів, і всіх причетних до українського бейсболу. Такими були новини цього тижня. Більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе і своїх близьких, і спокійного вам вечора п'ятниці!